У мерії Белграда передумали купувати головну ялинку країни, хоча вона вже стоїть у центрі міста. І все через обурених містян. Мовляв, ціна, яку довелося викласти за зелену красуню, надто висока – 83 тисячі євро. Мер запевнив, про ці цифри нічого не знав, і громадськості пообіцяв, місто повернуть гроші, які вже заплатили підрядникові. Про те, як збираються скасувати контракт за вже виконану роботу, він не пояснив.